Доброславено владарства, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заўсёды на веки веков. Аминь. За мир звышине молимся. За мир во усім трывалость святых Божих церкваў і з'яднання усіх Господу помолимся. За гэтую святую церкву і за тых, хто з верою, пашаною, страхом Божим уваходзіць у яе, Господу помолимся. За спадара нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, за пачэсных святароў дыяканаў у Христе, за ўсё духавенства людзей, Господу помолимся. За краіну літоўскую, за Богом стражоную краіну нашу Беларусь і наш беларускі народ, за стойкасць у веры, за мужнасць у выпрабаваннях, за Украіну таксама Господу помолимся. За горад гэты, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Господу помолимся. За добрае надвор'е, за багаты ураджай плодоў зямных і за часы мірныя, Господу помолимся. За падарожных у моры, на зямлі, ў паветры, за нядужных, за несправядліва зняволеных сястёр і братоў нашых і за збаўленне іх, Господу помолимся. Каб нам выбавіцца ад усякага смутку, гневу, нядолі і нястачы, Господу помолимся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Боже, ласкою Твоёю. Усе святую, беззаганную, найдоброславеннейшую ладарку нашу, Богородицу Вешну Деву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наше Христу Богу аддамо. Господи Боже наш, Твоя улада недосяжная, слава неспастижная, милость невымерная и любовь до людей невымоўная. Ты, владару, по милосердности своей споглянь на нас и на святый храм гэты, и ствары з нами, и тыми, кто разом с нами молится, богатую свою милость и спогаду. Бо належит Тебе всякая слава, пашана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды на веки веков. Дарами биемельскими свеж почуй. Апсалго киш гяльбек посигеле кир глубок муз деве савая малоне. Свенчався, яскищався, родався и паламента, шловинка ему сувалдове, дево гимдитуе, ирвисомет мергале Мария, ирвису швинтуосе споменее, Патисове вена скита, ирвисамус сугивянима, Христу и Девуй, повязкиме. Вешпате, мусу девя, вешпате, подек саво таутей, Павел да саво паламинг, саво божничо свенибе иш саугок, пашвятинг, милюн чистовую наму грожи, туйос пашловинг, саво девишкая галя, ирны палик мусу,
Куре, тавими вилемес. Неставо ир авалджа ир таво королисте ир галибе ир гербе, Тево ир сунаус ир швентосес двасес, Давар ир висадос ир перамжу амжу. Ще в мирі Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Ти, що дав нам ці спільні і однодушні молитви і обіцяв виконати прохання 2 або 3, що згодяться в ім'я Твоє, сам і нині прохання дітей Твоїх на благо нам сповни, подаючи нам в теперішньому віці пізнання Твоєї істини, а в майбутньому життя вічне. Бо Ти благий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Читаешь по-русски, все дошло. Аллилуйя.
Благодару, Господи Боже наш, який заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, стань роўна. Господу помолимся. Боже святой, во святыне пребывающий, Тебя Ты святой песню серафимы воспевают и херувимы славословят. Тебе все небесное воинство поклоняется. Ты из небытия в бытие все привел, Ты человека сотворил по образу своему и подобию всеми дарами Твоими его наделил. Ты просящему подаешь премудрость и разум, и согрешающего не презираешь, ибо установил ему во спасение покаяние. Ты удостоил нас, слуг Твоих, в этот час стать пред лицом славы святого Твоего жертвенника и должное поклонение и славословие Тебе приносить. Ты же, Владыка, прими из уст нас, грешных, Ты святую песнь, и посети нас благостью Твоею. Прости нам все вольные и невольные согрешения, освети наши души и тела, и дай нам праведно служить Тебе во все дни жизни нашей, по ходатайству Святой Богородицы и всех святых, во все века творивших угодное Тебе. Ибо Ты, свят Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и всегда и во веки веков. Святый Боже, стымостный, несмертный, помилуй нас. Святый Боже, стымостный, несмертный, помилуй нас. Святый Боже, ему поклоняемся, Владыка. И святое воскресенье Твое слави.
Будем уважливые, мир усім. Премудрість, прокиме на глас шостий, спаси, Господи, народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався ти мовчки від мене. Спаси, Господи, народ Твій. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття та сестри, мавши великого первосвященника, що небо пройшов, Ісуса, Сина Божого, держімось і сповідання, бо маємо не такого первосвященника, що не міг би він співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подобно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милосердя та для своєчасної помочі знайти благодать. Кожен первосвященник, що зміж людей вибирається, настановляється для людей на служіння для Бога, щоб приносити дари та жертви за гріхи, і щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим. Бо і сам він перейнятий слабістю, і тому він повинен, як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам він прославив себе, щоб первосвященником стати, а той, що до нього сказав: «Ти, мій син, я сьогодні тебе породив», як і на іншому місці говорить: «Ти священник навіки за чином Мелхиседековим». Алілуя, алілуя, алілуя. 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 Пом'яни громаду Твою, яку придбав Ти від початку. Бог же цар наш сперед віку учинив спасіння посеред землі. Алілуя. Запали у серцах наших чалколюбну лодару незгасальне святло Твоего богопознания и отчини в очи нашего розума, каб нам зразуметь Твое евангельское проповедание. Уклади у сердца наши страх до прославленных Твоих заповедей, каб мы, перамогши усе телесные пожады, могли жить духовным життем, думаючи, робячи все, что приемно Тебе. Бо Ты святление души тела на Христе Божа, и Тебе славу узносим разом с задвечным Твоим Отцом, за святым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость, станьмо прямо, выслухаем Святое Евангелие, мир всем. Поводле Яна Святого Евангелия читание. Які прийшли до Його. Зато я, Отец меня любит, что я отдаю жену принять Його. Ніхто не адбирає Його у мене, а я сам аддаю Його. Уладу маю аддать Його, і уладу маю знову прийняти Його. Гэту заповедь атрымаў я ад Отца майго. І нязгода зноў узнік, і нязгода у імя Отца і Сына і Святого Духа. Амінь. Вось у сённяшнім Евангелі ёсць вобраз авечак. А сёння яшчэ у нас нядзеля крыжапаклонная. І звычайна, мне так падаецца, што мы вось гэты два вобраза мы іх трошачку змешваем.
И нам падаецца, што так, што вось што нядзеля крыжапаклонная, крыж гэта сімвал вось пакутніцтва, смерці, вось нейкіх выпрабаванняў, трэба прайсці кожнаму хрысціяніну, вось і давяраць Господу, як тыя авечкі давяраюць свайму пастару. І так-то яно так. Але тут ёсць адзін нюанс. Ён пра тое, што гэта зараз вось у сённяшняй нашай культуры крыж гэта вось сімвал пакутніцтва. Але ж крыж ён быў вядомы, ну зразумела, вядомы і ў часы 2000 год таму. І ў той час крыж гэта было зусім іншае. Крыж быў сімвалам такога паўстання нават, ну бунтарства, гэта пэўна мяккае слово, паўстання. І ўсе тыя, хто жылі ў Рымскай імперыі, і ўсе тыя, хто ну, хадзілі па дарогах, яны на свае вочы бачылі, што значыць крыж. Таму што праз крыж казнілі ну, самых яўных бунтароў. І, пэўна, на памяці тых людзей яшчэ паўстанне там Спартака, напрыклад, таму што ну, за 70 год адбывалася да нараджэння Ісуса Хрыста, калі шмат тысяч людзей былі проста распятыя уздоўж дарог. І у розуме тых людзей ўсё ж такі крыж гэта сімвал чалавека, які робіць штосьці нязвыклае, штосьці неправільнае і штосьці, хутчэй за ўсё, дрэннае. І вось калі мы вяртаемся да Ісуса Хрыста, ён жа таксама рабіў штосьці незвыклае. Каб ён быў звычайным, ну, звычайным стандартным чалавекам, то, пэўна, ён бы ўсё жыццё пражыў бы, вырабляючы розныя плотніцкія рэчы, і ён бы марыў пра тое, што вось у якісьці звычайны дзень да яго прыйдзе вялікі заказ, не ведаю, там, з дварца Понтыя Пілата, каб зрабіць вось у гэты дварэц прыгожыя розныя плотніцкія штукі і зарабіць шмат грошай. Але ён ад усяго гэтага адмовіўся і пайшоў іншым сваім шляхам. І гэта ёсць ужо бунтарства, рабіць штосьці нязвыклае, штосьці незвычайнае. І, пэўна, вось да такога бунтарства нас таксама заклікае Гасподзь. І заклікае вось гэты крыж, праз які ён таксама праходзіў. То бок крыж гэта не сімвал пакоры, гэта не сімвал пакутніцтва, а гэта сімвал вось чагосьці прынцыпова іншага. Сімвал вось нашага бунтарства, калі кожны дзень мы за гэта нам з вами штосьці будзе, але што мы не ведаем. Ну, таму што кожны з нас, ён ведае вось, ну, некі бок, некую грань Бога. Кожны з нас знаёмы з Богам, але ніхто з нас не ведае Бога вось такога, як ён ёсць на самай справе, таму што Бог, ён бясконцы. І мы не ведаем, якая будзе гэта сустрэча з сапраўдным Богам, калі ўсё ж такі яна адбудзецца. І пра гэта сённяшні Евангелі, калі розныя людзі абступаюць Хрыста і кажуць яму: ну скажы нам, які ты, скажы нам, хто ты ёсць, скажы нам, ці той ты, на якога мы спадзяемся, ці не. Скажы нам усё ж такі, таму што ну колькі можна вось тут хадзіць і пытацца зразумець. Гасподзь ім адказвае, што ну што я вам скажу, вось мае справы, яны пра мяне сведчаць, мае словы пра мяне сведчаць. Вось, а то, якой я, ну вы не можаце даведацца. Таму што, каб даведацца, якой я, трэба проста пайсці за мною. Трэба проста давяраць мне, трэба проста вось вераць мне, як тыя самыя авечкі, якія давяраюць свайму пастару. І гэта і ёсць крыж. Крыж, калі вось ты давяраеш, калі ідзеш, і калі кожны дзень ты робіш штосьці прынцыпова іншае. І калі ты не ведаеш, што будзе ў канцы, таму што пазнаць Бога гэта немагчыма. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Откуда взяли ти Євангеліє? Господи Вседержителю, Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ні в одному календарі його нема. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі. Ще молимось за владикою Отця нашого, Вселенського патріарха Варфоломія, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Ще молимось за Богом бережену Литву, владу війська і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих благовірних князів, за повік незабутніх фундаторів святих храмів Божих і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, загинулих воїнів України, які боронять свою землю, загинулих братів і сестер наших, які боронили свободу і незалежність Білорусі, і всіх від віку спочилих, що тут і повсюди лежать з православних. Так само молимся за усіх, хто вимушено покинув свої доми і родиму, і обдарування їм усього необхідного для життя, об худшейшем вертанні додому, скажемося, Господи, вислухай нас і помилуй. Так само молимся за усіх несправедливо зневолених братов і сестер наших, і за їх найхудшейшее визволення, скажемося, Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів, дітей Божих, Галіни, Сергія, Андрея, Людмили, за яких сьогодні принесена святая просфора, і дітей Твоїх, тяжко хворий Наталі, хворий Валентини, Ігоря, Єлизавети, Настасії, Ірини, Анжели, Анастасії, Юрія, Дар'ї, Марини, В'ячеслава, Поліни, Ірини, Константина, Яна, Федора, Галини, Олександра, Ксенії, Івана, Олексія, Наталі, Павла, Люби з немовляті, хворої Людмили, Тетяни, Віри, Даніла, Марії, Романа, Міланії, Максима, Наталії, воїна Олександра, воїна Геннадія, воїна Ярослава, маленького Якова, хворої Тетяни, Федора, Анатолія, Любові, Марії, Еми, Тамари, Антоніни, Анатолія, Олексія, Людмили, Єлизавети, Сергія, Анатолія, Ірини, Віктора, Тетяни, Кири, Владимира, Надії, Сергія, Тетяни, Сергія, Олени, Марії, Даніїла, Андрея, Владимира, хворого Сергія, хворої Галіни, Валентини, Сергія, Олександра, Віталія, Петра, Павла, Ганни, Наталії, Олексія, Олександра, Марини, Віктора, Івана, Глеба, Мирослава, Світлани, Яни, Владимира, Ганни, Юрія, Олени, Тетяни, Олега, Віолети, Максима, Ірини, Костянтина, Надії, Олександра, Андрія, Романа, Олени, Євгена, Ольги, Сергія, дитини Івана, дитини Павла, дитини Максима, дитини Михайла, Антоніни, Андрія, Галини, Євгенії, Олександри, Юлії, Олени, Віктора, Лариси, Софії, Ольги, Василя з родиною Ольги, Наталії, Ганни, Людмили, Надії, Артема, Тетяни, Олега, Володимира, Романа, Олени, Олександра, Надії, Андрія, Павла, Тетяни, Миколая, Ілії, Тетяни, Костянтина, Ірини, Віктора, Галини, Романа, Людмили, Ярослава, Сергія, Олександра, Дмитрія, Леонтія і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися нам від усякої скорботи, гніву, біди, недух душевних і тілесних, щоб спокійно ми жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя нашого приходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутних людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за упокоение душ сподшилых детей Божиих. Ирины, Елизаветы,
воинов Валеры, Анатолия, Леонида, Петра, Виктора, Михаила, Веры, Варвары, Ивана, Ганны, Дмитрия, Ивана, Ганны, Нины, Неонилы, Василя, Новоспочила Вероники, Миколы, Валентины, Паула, Полины, Нестора, Прасковьи, Александра, Тамары, Валентина, Анатолия, Александра, Бориса, Алексея, Тамары, Сергея, воина Сергея, Варлама, Татьяны, Анатолия, Марины, Марии, Новоспочила Зинаиды, Алены, Федора, Галины, Петра, Алены, Александра, Людмилы, Антония, Василя, Александра, Владимира, Вольги, Натальи, Дениса, Галины, Алены, Ивана, Нины, Анатолия, Евгена, Степана, Бориса, Алены, Ивана, Александра, Ганны, Силантия, Тита, бискупа Антония, Святора Василя, Федора, Ганны, Игната, Натальи, Марии, Любови, Вячеслава, Марины, Маргариты, Михаила, Алексея, Антонины, Петра, Катерины, Владимира, Натальи, Христины, Федора, Тихона, Олеси, Федора, Паула, Полины, Нестора, Прасковьи, Александра, Тамары, Николая, Валентина, Александра, Валентины, Тамары, Вольги, Анатолия, Виталия, и за выбачение ему всякие провины вольные и межвольные. Каб Господь Бог усялив их души, туди те праведные спочивають. Милости Божие, володарство небесных и выбачение грехов их, у Христа несмиротного володара и Бога нашего просим. Господу помолимся. Боже, духу всякие плоти ты смерть потоптал, дьявола перемог и життя света Твоему дал. Сам, Господи, супокой души спочилых людей Твоих, усіх, кого мы тут вспоминаем, усіх наших близких, у место светлого, у место квітнеючого, у место спокойным, где нема покутов, журби и стогнов. Усяку провину, учиненную ими словом, або учинком, або думкою, як добрий чоловіколюбний Бог, пробач. Бо нема чоловіка, який б жив і не сограшив, бо тільки Ти один без греху, правда Твоя, правда навеки, и Слово Твое истина. Бо Ты в воскресении житье и упокоение спочилых детей Твоих, Христе Боже, наше Тебе славу узносим, с беспощадным Твоим Отцом, все святым и добрым, животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды на веки веков. Верные помолимся за покликанных, каб Господь помиловал их, каб Он просветлил их словом правды, каб дал им зразуметь Евангелие правды, каб з'єднав их со святой Своей повсюдной апостольской церквою. Господи Боже наш, який живеш у небі і позираєш на усі створення, глянь ласкаво на слугов Твоїх, які рихтуються до прийняття святого хрещення, і пошли їм легкое ярмо, учини їх почесними членами Твоей святой церкви, и израби их достойными воды отроджения, отпущения грехов, вопратки несмиротности и познания Тебе, истинного Бога нашего. Кабы яны разом с нами могли славить Твое почестное, величное имя Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Усе верные, яще и яще у мире Господу помолимся. Ты, Господи, показал нам эту великую таємницю збавлення и зробил нас Твоих, негодных и покорных слугов, достойными быть служками Твоего святого охвярника. Силою святого Твоего Духа настав нас на эту службу, каб нам стать без осуджения перед святой славою Твоєю и принести Тебе охвяру хвали, бо Ти той, який дейничає во усіх, прийми ласкаво гэтую охвяру за наши грехи и людские провины, и нехай она буде приємная Тебе. Каб мы под уладою Твоею завжди охованыя, Тебе славу узносили, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков.
освічується. Мы херувим образ, там нічого виявляючи, що вторше троїці, тростуюсь пісню співаючи. Але откладем же зараз всякі життєві клопоти, камном цара усіх прийняття, якого не бачно супроводжають ангельська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ita hieruvimis tikos ikonizantes, kad izopilotri aditon trisagion gimnon prasadantes, pasanin biotikina patomita meriman, oston vasilėtun volani padiksomini tes angelikes auratos дариферуменен таксисін. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що херувими втаємниче являємо животворчі Тройці, Трисвяту пісню співаємо, відкладемо нині всяке житейське піклування, щоб прийняти нам царя всіх, якого не бачно, проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарство. Є Господь Бог во владарстві на віки віков. Амінь. Одно прошение я скажу. Хорошо. А пошли. Ну да. Великого Господара нашего, усесвятного патріарха Варфоломея, нехай успомнить Господь Бог владарстве своим завжди тепер і завсёды на веки веков. Амінь. Усіх митрополитов, архиепископов, епископов, усіх святоров, монахов, монахинь, нехай успомнить Господь Бог владарстве своим завжди тепер і завсёды на веки веков. Амінь. І дітей Божих Галіни, Сергія, Андрея, Людмили, за яких сьогодні принесена Євхаристична просфора. І усіх вас, правоверних християнів, нехай помяне Господь Бог во владарстві своїм, завжди, тепер і завсёди, і на веки веков. Где листы пропали? Все на место. Это тушить. Доповнимо молитву нашу Господіві. За принесені чесні дари Господу помолімось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолімось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже наш, що створив нас і ввів в оце життя, показав нам дорогу до спасіння і дарував нам откровення небесних таїнств.
Ти поставив нас на цю службу силою Духа Твого Святого. Благозволь же, Господи, стати нам слугами Твого нового заповіту, служителями святих Твоїх таїнств. Прийми нас, що наближаємося до святого Твого жертовника задля багатства милості Твоєї, щоб ми були достойними приносити Тобі цю словесну і безкровну жертву за наші гріхи і людські невідання. І прийнявши її у святій і наднебесний мислений Твій жертовник, як приємні пахощі зійшли нам благодать Святого Твого Духа. Споглянь на нас, Боже, і подивись на цю нашу службу, і прийми її, як прийняв Ти Авелєві дари, Ноєві жертви, Авраамові всеспалення, Моїсеєві та Ааронові священнодії, Самуїлові мирні приношення, як Ти прийняв від святих Твоїх апостолів оцю правдиву службу, так прийми із рук нас, грішних, ці дари у благості Своїй. Господи, щоб ми, сподобившись без пороку служити Твоєму святому жертовникові, знайшли нагороду вірних і мудрих управителів у страшний день Твоєї праведної заплати. Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти, благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім. Узлюбим один одного, капу однодумности вызнавать. Отця і Сина і Святого Духа, Отцю одиносутную. Христос посеред нас. Єсть і будем. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос А посеред я нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Посеред нас. Христос посеред нас. Посеред нас. Христос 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 посреди нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Я тут когось забився. Христос посеред нас. Так. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Єсть і будемо. Христос посеред нас. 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 Так. Христос посеред нас. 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 Христос люди. А можна 8. Христос посеред нас. Да. 10 готово. Ну, а вернуться? Готов просто, да. Так, віри. Двери до мудрости будем уважливыми. Веру одиного Бога Отца, всевладара, Творцу неба и земли, всего Башного и небашного, и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божого, одинородного Отца народженного перед усіми веками, светло от светла Бога истинного, народженого, нествореного, одиносутного Зайцем, праз якого все сталося, як і для нас людей, для нашого збавлення, сошов небес, и втелеснился Духа Святого и Девы Марии, и став человеком, был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похован, и воскрес у третий день згодно с Писанием, и взошел на небесы, и сядет праворучайца, и знов прийде у славе судить живым и мертвым. Тебе зникає голос, конечно, я могу все Ну, конечно, я могу один. Творчого, який одайца сихо, звіць. Якому глазом
Гэта вино не бери. Дадим вино, тебе вовремя не дадим вина. Не, вино хай візьме, там закрита бутилька, хай відкриє. Там закрытая бутылька, Царскую іншая, церкву, ниже так. Да, закрытая. нею одно хрещение деля отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будучого веку. Аминь. Станемо добро, станемо со страхом, будем уважливыми ко святое приношение у миры принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и супольность Святого Духа будет за всеми вами. Нехай буде з усіма вами. Узвисім серці. Подякуємо Господу. Починай читати. Благодару усіх, Господи, неба і землі, усіх створень убачных і небачных. Ты сидишь на посаде славы, узираешься у безмежной дали, отвечно, небашно, недоступно, необдымно, неизменный. Ты, Отец Господа нашего Иисуса Христа, великого Бога, Избавителя, надеи нашей, який з'является в образом Твоей добрыни, верной печаткою Твоего подобенства, показываючи у себе Тебе, Отче, словом живым, правдивым Богом, с предвечной мудростью, життем, освячением, соправдным святлом, праз Його Дух Святый об'явився, Дух правди, дар усиновлення, порука будучої спадщини, початок вірних добротов, животворчая сила, криниця святості, силу якого усякое разумное и одуховленное створение служит Тебе и безупинно Тебе хвалить. Бо Тебе служить увесь сусвет, Тебе хвалять аньолы, арханьолы, посады, господарства, початки, улады, силы, шматлокие херувимы, навокол Тебе стоят серафимы, 6 крила у кожного, двумя заслоняют твары свои, двумя ноги, двумя летают безупинно прикликаючися між собою і нестиханними голосами переможную песню п'ють, устикаючи, припіваючи і кажучи: А коли прийшла повнота часів, ти говорив до нас через самого Сина свого, що ним ти і віки створив. Він, бувши відблиском слави Твоєї і образом істоти Твоєї, що утримує все словом сили своєї, не вважав за здобич бути рівним Тобі Богові і Отцеві. Але, будучи предвічним Богом, на землі появився і між людьми жив, і, воплотившись із Діви Святої, сам себе умалив, образ слуги прийняв і став співобразним до тіла смирення нашого, щоб нас співобразними вчинити образові слави своєї.
Бо тому, що через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, Син Твій єдинородний, сущий в лоні Твоїм, Бога і Отця, народившись від жінки Святої Богородиці і Преснодіви Марії, народившись під законом, благоволив осудити гріх своїм тілом, щоб, умираючи в Адамі, оживотворилися в самому Христі, і, поживши в цьому світі, давши спасительні повеління, відвернувши нас від ідольської примани, привів нас до познання Тебе, істинного Бога і Отця, придбав собі нас у вибраний люд, царське священство, народ святий, і, очистивши нас водою та освятивши Святим Духом, віддав себе взамін смерті, що держала нас, запроданих гріхові, і, зійшовши через хрест до аду, щоб наповнити собою все, Він усунув болі смертні і, воскресши у третій день, і, простеливши шлях усякій плоті воскресінням із мертвих, бо неможливо було, щоб тління удержувало джерело життя. Він став первістком померлих, первородним із мертвих, щоб йому самому мати в усьому першість. І, зійшовши на небо, він сів праворуч величності Твоєї на висотах, і прийде віддати кожному за вчинками Його. А на спомин спасенного свого страждання Він зоставив нам це, що ми предложили за Його заповідями. Він, бо маючи вийти на добровільну і преснопам'ятну і животворчу свою смерть у ніч, у яку віддав себе за життя світу, узяв хліб у святі свої пречисті руки, показав тобі, Богові і Отцеві, благодарив, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само взяв і чашу з виноградним плодом, розвів, благодарив, благословив, освятив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'еце з гэтыя чашы, вы прыгадваеце мою смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму ладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, васкрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Цябе, Бога і Отца, слаўнае і страшнае ягонае другое прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Слуги Твої, сподобавши служити Ти святому Твоєму жертвеннику, і за праведність нашу, ми грешні, і годні, що ми не змогли ради милості Твоєї, що до Твоїх Ти, що є праведний, Господа Боже, Тобі не підложивши ці дари, під якими скривається святий цілий Твого Христа, Тобі молимось, Тебе призиваємо, святим над святими, що благословенно Твої благості, прийшов Дух Твій святий на нас, і на ці дари, що перед нас і благословив святим. Хлеб гэты самым пачэсным телом Господа Бога, Избавителя нашего Иисуса Христа. Аминь. Чашу ж гэтую самую пачэсную крывёю Господа Бога, Избавителя нашего Иисуса Христа. Аминь. Пролитой за жыццё свету. Аминь. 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 Поклоняемся святым и почестным телу и крови Господа и Бога, Избавцы нашего Иисуса Христа. Нас же усіх, які споживають ад адзінага хлеба і чаші, з'єднай одного з одним у супольності одзінага Святого Духа, і хай ніводному з нас прийняття святого тіла і крові Христа Твоєго не буде на суд і осудження, але каб могли ми знайти ласку і спогаду разом з усіми святими, що у кожному віку чинили приємне Тобі, з хайцями, айцами, патріархами, пророками, добровісниками, мучениками, визнавцями, наставниками, і з усякою душою праведною, що у віри померла. За святим Іоанном Пророком, Предтечою Христитим, за святими всіх вам апостолами,
святими, яких сьогодні Особливо є день. знай святою, Святого всечистою, Богородицю, терпечих, найдоброславенную, славную владарку нашу, Богородицу, завсёду Девою Марією, всіх раніше спочилих надію воскресіння життя вічного. Покой, Господи. Упокой, Господи, новоспочилую Зинаиду, упокой, Господи. Вспомни, Господи, тих, хто живуть у пустинях, у горах, у печорах, у шинах земних. Вспомни, Господи, тих, хто Сергія, набожно Андрія, пребувають Ніна. у дівостві, пастох і чистому житті. Вспомни, Господи, надежне наші влади. Даруй им глубокий, неотъемлемый супокой, вклади в сердце их добрые думки про церкву Твою, про всех людей Твоих, как мы в тишине их могли прожить житие мирное, наше тихо и мирно, все набожности и чистине. Вспомни, Господи, братов и сестер наших, заховай добрых у Твоей добрыни, благих учини добрыми ласкою Твоею. Вспомни, Господи, присутных тут людей и тых, кто отсутничает для важных причин. Измилуйся над ими и усими нами по воде великой Твоей милосердности. Наполни склады их всяким добром, суженствуй их умацу, успокой и сгоде. Будь опекуном деток, наставником молоди, отрымкой старых, дай сутешение малодушным, растерушенных збяры, тых, кто отдались спокусе, наверни з'єднай с Твоєю святою повсюдною и апостольскую церквою. Вибав тих, хто терпить от духов нечистих, будь з тими, хто подорожничають по морі, землі у повітрі, борони удовов, за сирот заступайся, визвали полонних, оздорові хворих, будь пам'ятливий, Боже, тих, хто під судом і у в'язницях, на каторжних роботах і на вигнанні, і во всякій потребі, бяді і тяжких обставинах. І усіх тих, які мають потребу Твоєї великої милосердності, тих, хто любить нас, і тих, хто ненавидить нас, і тих, хто просили нас молитися за їх. И у всех людей Твоих успомни, Господи Боже наш, и пошли им богатие Твоего смилования, даруючи им исполнение просьбы для ихнего избавления. И коли мы кого проминули для неведания, або про забыттё, або для множества именов, Ты, Боже, які ведаешь кожного век, и имя долоня мати, сам их успомни. Бо Ты, Господи, помощь бездопоможным, надеясь на верных, збавитель тых, хто гинуть у бурах, пристанище подорожников, лекарня дужних. Так ось усім для усіх, ведаючи кожного просьбу, дом і потребу, вибав, Господи, гэтых город, і всякий город, і країну від голоду, пошесті, землятрусу, паводки, огню, мяча, нападку ворогов і братобойчої війни. Насампершу вспомни, Господи, святого Отця нашого, всесвятого патріарха Варфоломея, заховай його для святих Твоїх церкваў, усупокой целости, доброй славе, здоров'я и довголетия, каб ён мог правильно навучать Слово Твое и правды. Успомни, Господи, святароў дыяканаў у Христе і ўсё духовенство, і не пасаром ніводнага з нас, якія стаім вакол Твайго святого ахвярніка. Наведай нас, Господи, у Твоёй дабрыні і аб'явіся нам у багаці шодрасцю Тваіх. Даруй нам памяркоўнае, прыемнае надвор'е, пашты дажджы мірныя на зямлю, каб яны маглі прынесці багаты ўраджай. Дабраславі круг году ласки Тваёй, спыні раздоры царкоўныя, суцішы хваляванні народныя, усякія праявы лжывых вучэнняў, хутка патушы сілу святого Твайго Духа. Прымі нас у Твоё валадарства, збавіўшы нас, зрабіўшы нас дзецьмі святла, дзецьмі дня, і дай нам любоў Твою, Господи Боже наш, які ўсё даў нам. І дай нам адзінымі вустамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Твоё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі векоў. І хай будуць мноствы милости великого Бога і збаўца нашага Ісуса Христа з усімі вами. Усіх святых помянувши еще у мире Господу, помолимся. За принесенные свяченые почестные дары Господу, помолимся. Как человеколюбный Бог наш, приняв их на святый наднебесный духовный свой охвярник,
як водар духмяности духовной послал нам боскую ласку и дары Святого Духа, помолимся. Одинство веры и супольности со Святым Духом попросивши, сами себе и один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Боже наш, Боже збавлення, научи нас достойно дякувати Тобі за все добродействия, які Ти нам учинив і чиниш. Уладару, Господи, Ойче добротов и Боже всякого сутешения, благослови тих, что схилили... Ты, Боже наш, очисти нас от усякой нечистоты телесной и духовной, научи, як осягнуть освячение у страху Твоим, каб нам, с чистым сведчением нашего сумления, принять частку святостей Твоих, и з'єднаться с телом и кровью Христа Твоего, и принявши их достойно, медь Христа у сердцах наших, и быть жильем Святого Твоего Духа. Так, Боже наш, не дай ни водному з нас нести отказность за гэтые Твои страшные небесные тайны, або за недужить телом и душою за то, что мы их недостойно приняли. Али дай нам до самого скону достойно примать часточку святости у Твоих, на дорогу до життя вечного, для доброго отказу на страшном суде Христа Твоего. Хай мы разом з усіми святыми, якія ад веку Тебе догодили, будем удельниками вечных Твоих добротов, якія Ты приготовал нам, что любят Тебе. И полечи нас вартыми уладару, за двагою, без осуджения, осмели закликать Тебе, небесного Бога Отца, и промовлять. Який есть на небесах, няхай святится имя Твое, няхай прийде владарство Твое, няхай буде воля Твоя, як на небе, так и на земли. Хлеб наш надемный дай нам сегодня, и даруй нам провины наши, яки мы даруем виноватым нам. И не введи нас в спокусу, али вов нас от злого. Бо Твое есть царство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Миру сим. Усіх святих. Голови наші. Головы наши перед Господом схилим. Владару Господи, Отче доброту и Божию всякого сутешения, да прослави тых, кто схилили головы свои перед Тобою, освети, заховай умацу и потрымай их. Отведи от всякого благого намеру и долучи до всякой доброй справы, и дай им без осуджения принять это все чистое и животворчее тайны для отпущения грехов и супольности Духа Святого. Аминь. Ласковою милосердностью и человеколюбством единородного Сына Твоего, с яким добрословен Ты, и Твой святый добрый животворчий Дух, теперь и завсёды на веки веков. Святой, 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 святой. Будем уважливыми, святое святым. Делится огня Божий и раздается, делится, али не раздирает, ждется, николи не скончается, али ты, кто прощается, освящаем. Иисус Христос, перемагаем. Еще один тиждень Великого посту, еще один тиждень часу, коли церква обирала підготовку людей до хрещення. Нам зараз це не вельми быццам потрібно, але уривки Святого Писания так подбираются, чтобы люди тогда могли рихтоваться, принять хрещение, и не для того, как стать религійними людьми, а для того, как в першую чергу стать верниками. І сьогоднішнє читання, гэта размова таксама про веру.
Хаця наўпрост там гэтага слова няма, і да таго панятку веры, які будзе агалошаны ў гэтым лісце да габрэяў яшчэ досыць далёка, это амаль сярэдзіна шляху. Але ёсць адзін момант вельмі важны, гэта гутарка пра самого Ісуса Христа, які ўжо якім прадэманстраван спосаб зносіць з Богом, чалавека з Богом. І гэты спосаб, ён беспасрэдны. Там мы сёння чулі гэты радок, што мы маем магчымасць прыходзіць да престолу. А гэта значыць размаўляць наўпрост, абсалютна. І ў адрозненні ад той праблемы, з якой аўтар лістоў да габрэяў стыкаўся з рэлігійнасцю, ёсць адно важная абставіна. Гэта тое, што не кіраваць Богам, не мы з'яўляемся аўтарамі, што нам трэба зрабіць, і да чаго нам паклікаць у нашы справы, нашы падзеі Бога, а аддацца Яго падзеям, аддацца Яго тое, што робіць Бог. Для гэтага менавіта патрэбна вера. Вера, якая не бывае аўтаматычнай, якая кожнае імгненне патрабуе узнаўлення. І гэтае ўзнаўленне адбываецца двумя падзеямі. Падзеі прыняцця і закліку прыйсці Бога з Яго задумам у наша жыццё. Гэта падзея адбываецца падчас малітвы. Мы маем з вами такога Бога, які сапраўдны джентльмен. Ён ніколі не застаецца там, дзе яму не рады, і ніколі не прыходзіць туды, куды яго не клікалі. Так вось, наша мэта вучыцца запрашаць Бога у нашае жыццё і аддаваць нашае жыццё Яму. Не паводзіць сябе такім чынам, што мы ведаем, як трэба зрабіць, а аддавацца і прыслухоўвацца. І гэта вельмі файна праяўляецца ў адным анекдоце. Гэта калі чалавек спяшаецца на працу, усе парковачныя месцы занятыя, і няма дзе машыну кінуць, а ўжо пачатак працы і зараз влеціць, ён пачынае маліцца. Маліцца рэлігійным спосабам. Господі, дапамажы, дай месца прыпаркаваць, каб я паспеў. Раптам выязджае машына, вызваляецца месца, ён кажа: «Все, Господі, не клапоцься, я ўжо сам». Вось, і мы нічога самі не здольны зрабіць без закліку ў наша жыццё Бога. І нам менавіта гэта сёння даецца гэтае чытанне як напамін, каб мы запрашалі Бога пастаянна ў наша жыццё. Веру, Господи, и вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Живого, что Ты пришел в свет грешных збавить, яких перший я. Яшчэ веру, что гэта ёсць само вся чистое тело Твое, гэта ёсць сама почесная кровь Твоя. Тому молюся Тебе, помилуй меня и выбач мне провины мои вольные и межвольные, зробленные в словах и у справах, свядомо и несвядомо. Зраби мяне вартым без асуджэння прычасціцца усе чыстых Твоих таемстваў, дзеля выбачэння грахоў моих, дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вечеры Твоей таемной, Сыне Божий, сёння удзельником мне дозволь быть, бо ворогам Твоим я не выдам тайны, не дам Тебе поцелунка, як Юда, але як разбойник вызнаю Тебе. Помяни меня, Господи, в володарстве Твоим, нехай не на суд и не на осуджение будзе мне, причастие святых Твоих таемств, Господи, а на оцеление души и тела. Аминь. Со страхом Божиим и верою, и любовью приступите. Приходите имя Господа. Прекрасно, я на микрофон. Просто выключи его. Александр, прощайте, ты почастите кровью, что Бог избавится нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушай. Да. Все, проходит. Олесь, прощайте, святых почастное тело кровью. Иисуса Христа. Аминь. Так. Тело и кровь Христова. Кушай. Ем. Все. Николай, прощайте, ты почастное тело кровью, что Бог избавится нашего Иисуса Христа. Аминь.
Георгий, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Тело Христовое примите, крыницы несмертной споживите. Во имя прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Тело и кровь тело и кровь Тело Христовое примите, покоштуйте несмертности крыницы. Я уеду, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Проходите. Юрий, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Андрей, прошествуй, почестное Христовое Каролина Вишницкий и пречистое тело крови Господа Бога, спас наш покоштуйте несмертности крыницы. Илья, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего. Татьяна, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте, кушайте. Зоя, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Павел, прошествуй, почестное тело Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Я забыл, як вас зовуть. Віталій, прошествуй, почестное тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Все, проходите. Андрей, прошествуй, почестное. Тело Христовое примите, Юда, прошествуй, покоштуйте несмертности крыницы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отмой, Господи, грехи тех, кого мы тут вспоминали, кровью Твою подшествную, молитвами святых Твоих. Аминь. Збав, Боже, людей Твоих, да благословенный Бог. Да благословенный Бог наш, завжди тепер і завсюди на віки віков.
Станьте ровно, принявши боские, святые, уся чистое, несмиротное, небесное, животворчее, страшные Христовые таемства, належно подякуем Господу. Оборони, избаву, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Попросивши, каб день ты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Дякуем Тебе, Господи Боже наш, за отрыманные святые Твои чистые, несмиротно небесные тайны, які Ты нам даровал для нашего добра и для освячения и оцеления душ и тело наших. Дай уладар усіх, каб прийняття святого тіла і крові Христа Твоего было нам для веры беззаганной, для любови широй, для помножения мудрости и оздоровления души и тела, для отпору усякому супротивнику, для захования Твоих заповедов, для доброго отказу на страшном суде Христа Твоего. Боже, свячення наше Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. С миром выйдем. Господи, помолімось. Господи, Ти благословляєш Ти, що Тебе благословляють. Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти Ти, любить красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм священникам, Богом береженій Литві, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Гутний Божа, владар сусветов, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей тихо и ветлой росы промени Твоей хвалы. Дай спору праотцы, что дённой шерой Да прославление Господа на вас, Его ласкою живоколюбством завжди, теперь и заусёды на веки веков.
Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. У воскреслый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвуемся чистой Своей Мати, и святыми Отца нашего Яна Златоустного, архиепископа Константинопольского, святого преподобного Левонтия, архимандрита Виленского, святых, яких сегодня есть день, и у всех святых белорусских, и у всех святых литовских, и святыми Отца нашего Кирилла, епископа Туровского, святой Мати нашей Ефросинии Полоцкая, осветница Беларуси, святых праведных Богайцов, Кима и Ханну, и всех святых, нехай помилует избавить нас, бо Он добрый и человеколюбец. Аминь. Дорогие браты и сестры, дорогие отец Александр, усіх вас щиро віншую з гэтай трэцяй нядзеляй Великага посту, з крыжапаклоннай нядзеляй. Ну, я думаю, все мы добра адчуем, вот калі мы пачынаем пост, з якім настроем, і потым мы ўсё ж таки, ну, і псіхалагічна, і фізічна, і духовна крышачку стамляемся. І вось таму перад намі крыж. Таму перад намі крыж, як напамін пра пакуты Господа Ісуса Христа, пра Яго цярпенне. І што хачу дадаць да двух вось тых слоў, якія былі сёння сказаныя. Мы павінны разумець, што крыж Христоў гэта не адзінаразовая з'ява ў гісторыі чалавецтва. Гэта тое, што паўтараецца ці не кожнага дня, бо Христос сам сябе атаясамлівае з усімі, хто несправядліва церпіць, каго гоняць, каго пераследуюць, над кім здзекуюцца, з тымі людзьмі, якія церпяць болі і несправядлівасць. І таму, калі мы хочам сапраўды пакланіцца не проста выяве крыжа, а стаць удзельнікамі таямніцы крыжа, нам трэба ісці туды, дзе боль, дзе трэба любоў, удзел, спачуванне, справядлівасць. Там наш Христос. На гэтым тыдні у нас у сераду літургія раней асвячоных дароў, а 18:30 мы пачынаем літургію раней асвячоных дароў. Калі ласка, усіх запрашаем. Мы сёння крыж не даём, падходзьце, поем хору нашим. Да, Боже великий єдиний, проспіваємо за Україну. Боже великий єдиний,
Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добра світу, щастя, дай Боже народу, Я ще раз дякую всім за молитву. Запрошуємо до столу випити гарбати, кави і поговорити. Там сьогодні хтось принес кльові бутерброди з рибою. Дякую велике. Покиньте мене. Да. А ще можна у скарбоночку що-нибудь покласти. Так само. Все, дякую велике, хто сьогодні був у нас на трансляції. До зустрічі, простий день, пока.